можуть бути дуже певні поняття про добро і зло. Проте ми свято віримо, що соціальні правила повинні поширюватися на всіх. І хто замислюється над тим, що поруч можуть бути ті, хто, в принципі, не можуть слідувати нормам? У нашій сьогоднішній програмі мова піде про особливих дітей. Дітей з діагнозом аутизм. В Покровську їх чимало – 55 осіб. З самого народження адаптація таких малюків до життя – це величезний багаторічний труд батьків і медиків. Але кожен з нас може вмить зруйнувати все одним необережним словом або поглядом. Як же цього уникнути і як ставитися до цих особливих діток – розберемося по суті. Діти дощу – саме так їх називають в перекладі з грецької «аутизм» – занурення в себе. Як правило, діагностується хвороба в ранньому віці – до 3 років. Діти зазвичай відсторонені, часто повторюють одні і ті ж жести, можуть годинами складати кубики чи ходити від стінки до стінки. Батьки ж бояться визнавати, що їх кровинка хвора і живуть з надією, що з часом все минеться і їх маля почне жити як усі. Саме такої думки дотримувалася і Вікторія, коли її маленькому синочку виповнилося 2,5 рочки. І він почав дуже дивно себе поводити. Нам предложили обратиться к лору, потому что сразу было подозрение, что у нас со слухом проблемы. Обследовались, нам оказалось, что аденоиды, нам посоветовали их удалить. И мы в Днепре сделали операцию по удалению аденоидов, и там же оказалось, что все-таки были у нас проблемы со слухом. И там на одно ушко ему тоже делали операцию. В общем, как бы была надежда, что после этого все пройдет. Ну, в общем, речь к нему вернулась, а вот коммуникация нет. У меня очень хорошая знакомая была психолог, которая... Я ей рассказала, как нам в садике его описывали, какие вот он действия делал, там, что он по кругу бегал, и что он на имя не отзывался. Она мне говорит, это очень похоже на аутизм. Я думаю, да нет, бред какой-то, ну не может такого быть. Точно не с моим ребенком, с моим все в порядке. Как-то, я думаю, на него наговаривают, что-то здесь не так. И, наверное, год мы все пытались вот выйти из этого состояния. Мы думали, что все-таки это дало нам там осложнение на слух, это все дали. И мы все пытались как-то вот из этого вытянуть. Але, як стверджує Вікторія, з часом стан дитини різко погіршився. Розпочалися проблеми в дитячому садку. Оточуючи, коли дізналися про діагноз хлопчика, чомусь змінили ставлення до нього. В садике его не воспринимали, у нас был даже, можно сказать, конфликт с конкретным воспитателем. 2 года нас упорно пытались нам доказать, что ну вам не надо ходить в этот садик, вам нужно в центр для реабилитации инвалидов, или вам надо в Росинку, в спецгруппу, куда угодно, но с обычными детьми ему нельзя. Хотя, ну я не понимала, почему нельзя, потому что, в принципе, он не агрессивный, он обучаемый. Я не вважаю, що він хуже інших дітей. Не знайшовши спільної мови з вихователями, довелося змінити дитячий садок. Молода мама не опустила руки, а навпаки, почала шукати спеціалістів, які зможуть допомогти. І ось з того моменту почався складний курс повернення дитини до життя в суспільство. А з якими труднощами вам довелося зіткнутися під час реабілітації своєї дитини? Да, у нас є пару логопедів, які займаються там з дітьми, но тоже їх уже тоже на всіх не хватает. А или, допустим, вот логопед, который ходили мы 2 года ходили, она смогла поставить речь моему ребенку. Мой ребенок хорошо разговаривает, но ей не хватает знаний для того, чтобы его вытолкнуть на диалог. Вот ей этих знаний не хватает, и она бы с радостью бы тоже подучилась бы еще, но это все средства, это стоит недешево. И вот, наверное, нам действительно вот не хватает этих специалистов, нам не хватает такого центра, который мог бы нам этих специалистов предоставить. Знайшовши психолога, який зміг налаштувати контакт хлопчика з рідними, розпочалися довгих 2 роки боротьби з пригніченим станом дитини. І вже зараз Вікторія з радістю спостерігає позитивні зміни. Занимались и с логопедом, и с психологом. В ближайшее время планируем еще съездить в центр в Днепропетровске пройти терапию. Там сенсорная терапия будет и арт-терапия. В общем, много там разных направлений.
До речі, треба зауважити, що кожна здорова людина повинна розуміти, що аутизм – це не хвороба, а особливий склад мислення. Просто такі люди бачать, чують та відчувають світ по-іншому. Є чимало прикладів, коли з них виростають обдаровані особистості і навіть генії. Наприклад, австрійський композитор Моцарт також мав ознаки аутизму. Його слух був дуже чутливим і одночасно абсолютним. З листування із сім'єю історики довідались, що в один прекрасний день Моцарт трохи нудьгував. Раптом схопився, пострибав столами і стільцями, нявкнув, як кішка, і зробив сальто. Всі ці факти також свідчать про наявність хвороби. До десятки відомих аутистів увійшли також Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Чарльз Дарвін, Білл Гейтс, Авраам Лінкольн, Ганс Хрістіан Андерсен, Леонардо да Вінчі. Нелегко усвідомити, що власна дитина не така, як всі. Важко прийшлося і Ганні. Її сім'я – чоловік та двоє діток. Родина була б цілком щаслива, якби не досить дивна поведінка Олександра, яка почала турбувати родичів. Заметила бабушка мужа, що ребенок не говорить, треба щось робити. Ну, я якби, ну, нічого, папа теж пізно заговорив, і наш заговорить. Ну, і сиділа далі. Потім пішли в садик, здали в садик, теж там психолог говорить, з вашим ребенком щось не так, сходіть к психіатру. І ми пішли к психіатру, і нам поставили діагноз аутизм. Найскладніше в цій ситуації, зізнається Ганна, повірити та усвідомити, що твоя дитина не така, як всі. Було досить складно змиритися з діагнозом аутизм. Жінка просто не знала, що робити, з чого починати. Навірно, я год приходила тільки в себе, а потім я тільки розуміла, що треба щось робити, і починала щось шукати, щось робити. Це дуже багато часу, і до сих пор навіть чуть-чуть є. Що плохо, ну, плохо себе чувствуєш іноді, думаєш, що надієшся, що все, ісчезне все, буде звичайним мальчиком. Ну, ні. Зібравшись силами та трохи заспокоївшись, Ганна все ж таки вирішила шукати спеціалістів, які б могли допомогти в її ситуації. Один єдиний на весь Красноармійський район, який зміг допомогти нам, і почали займатися. 2-3 рази в неділю, 4 проводилися, настраивался контакт со мной, с папой, потому что ребенок не реагировал ни на кого, ни на чего. И так потихоньку мы вывели его, ну, он начал говорить мама, папа, а потом уже дальше и до обучения, там, чтения, письма, математики. Які найголовніші зараз проблеми, які виникають під час спілкування з сином? Я не знаю, як йому допомогти. Вот в чому проблема. Як йому об'яснити, як йому доказати. Як мама, я вроді би чувствую, що от-от, а от нет у мене тих навиків, або дуже багато, треба вчитися і треба... А я не могу я помочь ему, потому что я не знаю. Вот мне тоже, как бы родителям тоже нужно учиться, воспитывать таких детей. Ганна з власного досвіду зрозуміла, для позитивних результатів під час реабілітації до особливих дітей необхідний і особливий підхід. Дуже важливо це саме в дошкільний період. Крім того, не вирішується проблема із організацією навчання таких дітей в школі. Олександр сьогодні вже учень 2 класу, але уроки в навчальному закладі відвідувати разом зі своїми ровесниками не може. Доводиться займатися індивідуально. Такими дітками потрібно займатися 24 години в сутки. А то, що ми займаємося в школі, це для нас як капля в морі. Ну, 6 годин в неділю – це мало. Це дуже мало. І хотілося б не тільки так індивідуально займатися, хотілося б займатися спортом, не тільки там чтення, письмо, хотілося б на фізкультуру ходити, хотілося б на музику ходити. Нас не пускають, тому що у нас от така от програма вспомагательна, а ви тільки на це повинні ходити, а не... І все. Навіть у нас в школі є психолог, ми не маємо права на психолога, тому що у вас індивідуальна програма. Але як би не було складно, Ганна з усіх сил намагається максимально покращити емоційний стан свого синочка. А це кількагодинні заняття зі спеціалістами, до яких, до речі, жінці також доводиться готуватися, принаймні психологічно. Поначалу було тяжело.
ну, это проводились такие, удерживаешь ребенка на руках. Если ребенок он не обращает на тебя внимания, а ты хочешь, чтобы он обратил внимание, показал хотя бы там, что на рисунке нарисовано, а он кричит, не издает этот звук, а просто орет, он не хочет, и все. Ты удерживаешь ребенка на руках силой час-полтора, пока он не покажет пальчиком на какую-то... Чтобы добиться какого-то результата, надо пройти... Очень тяжело, очень психологически тяжело. Але завдяки наполегливій праці та великому бажанню знову відкрити рідній дитині світ, сьогодні Ганна радіє першим сумісним перемогам. У долині тебе їде, суші трави і доси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Результати, можливо, були б більш значущими, кажуть батьки особливих діточок, аби вистачало фахівців в цій області. На сьогодні в Покровську лише один психолог працює з дітьми-аутистами. І динаміка їх адаптації після сеансів досить позитивна. Світлана, а розкажіть нам, будь ласка, якою методикою ви користуєтеся ось у роботі з особливими дітками? Для аутистів существує особий підхід в встановленні контакту, в учеті сенсорних особливостей дитини, тому що це дуже важливо іменно для аутичних дітей. Далі методика формування навиків зовсім друга. Функціональний аналіз поведіння – це те, що працює іменно з акцентом на аутичний профіль. Эти методики могут быть применены и для нормотипичных детей, они очень классно работают. Но для аутистов они просто жизненно необходимы. И вот таких специалистов как раз у нас нет. Концепция Dear Floor Time основана на установлении отношений с ребенком. Это терапия, базирующаяся на выстраивании отношений. Здесь нет жесткого подхода. Первая сессия состоит из того, что я разговариваю с мамой, і даю можливість ребенку просто освоїтися на території. Виведення аутиста зі стану відсторонення від зовнішнього світу та стабілізація його емоційного стану – процес досить тривалий. Інколи на це необхідні довгі місяці, інколи і роки. І тільки тоді, коли дитина вже готова спілкуватися з близькими, друзями та знайомими, можна вирішувати питання відвідування дитячого садка чи школи. Тут вирішуємо тільки конкретно для кожного дитина. А потому что здесь может вмешаться такие понятия, как нарушение сенсорной интеграции и сверхчувствительность. Есть дети, которые сверхчувствительны к прикосновениям, и тогда обилие людей будет на них действовать негативно, они будут от этого уставать. Есть дети, которые сверхчувствительны к звукам, тогда сильный шум в классе их может выводить из себя, доводить до такого явления, как mental down, перегруз сенсорный. Есть дети, которые тяжело переносят обилие стимулов зрительных, и тогда обилие детей, какой-то наглядной агитации или еще чего-то, они могут просто уходить, закрывать глаза. И момент вот этой вот утомляемости от мира как раз и регулирует возможность ребенка обучаться со всеми остальными детьми. Есть общемировая практика, которая распределяет обучение ребенка по нескольким уровням. Те дети, которые могут перенести инклюзию, учатся на инклюзии. Тем детям, которым больше подходит интеграция, это частичная инклюзия, они учатся индивидуально с отдельным включением в коллективные занятия. Те дети, которые не могут перенести ни первого, ни второго, учатся индивидуально, либо в очень малой группе, в паре или в тройке. У Покровському відділі освіти говорять, що діти з діагнозом аутизм загальні класи не відвідують. У нас навчають таких діток індивідуально. К ним приходять на дом учителя. К большому сожалению, это не учителя-специалисты, то есть это просто обычные учителя, чаще всего это учитель начальных классов, который, скажем так, ну, только на интуитивном уровне может знать, как именно ему общаться с этими детьми. Проте, як пояснює начальник відділу освіти Марина Голуб, розглядають і інші варіанти навчання особливих дітей.
А чи є у нас можливість в покровських школах створити ось такі класи, які б могли відвідувати саме діти з діагнозом аутизм? Тенденція у нас такова, що ми повинні, наоборот, їх інтегрувати в общество. Тобто, коли ми відділяємо їх в окремі групи чи в окремі класи, ми робимо теж не зовсім правильно. У нас зараз, в першу чергу, інклюзія. Да? Тобто, ми повинні, наоборот, інтегрувати всіх абсолютно дітей з любими нозологіями, з любими діагнозами, з любими проблемами. Всі повинні навчатися в школі. Та поряд з ідеєю створення інтегрованих класів виникають інші труднощі. Зазвичай батьки здорових дітей проти такого сумісного навчання. І вирішити подібні конфлікти буває досить важко. Дуже часто так буває, що нормотипові діти та їх батьки проти спілкування з особливими дітьми. Ось в такій ситуації, що б ви їм порадили? Важно сказати о том, что да, у этого ребенка может быть такая особенность. И прояснить со своим ребенком, в первую очередь, моменты, связанные с его безопасностью, что ты можешь сделать, если вдруг на тебя песком бросили, или укусил он тебя, или еще что-то. Мы можем научить ребенка говорить «стоп» другому, то есть показать «стой», «нет», «не хочу, чтобы ты бросал». Второй момент – обратиться за помощью к воспитателю, сказать, что на меня там укусили или бросили на меня что-то и так далее, чтобы вмешался взрослый. И если вы понимаете, что и знаете, что это действительно ребенок с особенностями, своему ребенку нормотипично стоит объяснить, что есть детки, которые еще могут не уметь говорить и не уметь играть с другими детками. Ну, вот так получается. Еще не научились. И обсудить с ним, как можно играть с этим ребенком, или если у ребенка не получается, как можно не играть с этим ребенком. И просто помогать, поддерживать у ребенка и желание общаться, и умение защитить себя. У дошкільних навчальних закладах Покровська підійшли до цього питання більш глобально. Розпочали зі створення спеціальних груп для дітей з аутизмом. Першу таку відкрили в дитсадку «Росинка». 10 дітей, понятно, що ми розуміємо, в тому, що це мало, але ми почали хоча б з малого. Це єдина група для дітей аутиків, яка взагалі є в Донецькій області. Тобто це не просто логопеди, це дефектологи, тобто ті, які можуть працювати з цими дітьми. Це психологи. І вони багатолітні вже у них є практика роботи з цими дітьми. Звісно ж, вони знають, і як з ними працювати, і як взагалі себе з ними вести. Проте, окрім занять зі спеціалістами, ці діти потребують й особливого спілкування з іншими працівниками закладу. І без навчання колективу тут не обійтись. А чи готові спеціалісти та вихователі, які будуть займатися з особливою групою дітей у вашому дитячому садку, до роботи з такими дітьми? Процесс обучения, конечно же, он и идет сейчас, и будет продолжаться в дальнейшем. Да, азы, они познакомились уже с психологией развития таких деток, с методами и приемами, которые необходимо применять в этой группе. Ну, я же говорю, обучение не будет прекращаться ни на один день. В обязательном порядке будут наши педагоги обучены дополнительно. На курсах, на вебинарах, на каких-то тренингах. Ну, обязательно педагоги все пройдут обучение. Проте навіть психологи не можуть однозначно сказати, яка форма навчання та виховання краще для особливих діток. Я не знаю, наскільки покаже себе ефективною практика збирання аутистів в одну групу, особливо в дошкільному учреждені, без нормотипічних дітей. Ну, поживемо, побачимо, як це буде. Тому що діти залишаються все одно дітьми, і вони можуть копіювати модель поведіння другого дитини. До речі, в великих містах вже існує практика створення спеціальних центрів для особливих діток. Замислюються над цим і в Покровську. Ми пропонуємо вирішити цей питання, відкрив центр. Центр комплексної допомоги батькам з особливими дітьми. И третий момент – это помощь в трудоустройстве, поскольку такие детки есть совершеннолетние. К нам обратилось уже 3 таких семьи. Детки не могут трудоустроиться. То есть нужна помощь в трудоустройстве для того, чтобы и родители, и дети понимали, что все-таки они имеют какое-то право и место в этом обществе. Громадська організація «Теплі долоні» була створена навесні цього року на підтримку батькам та дітям з аутичним спектром. І волонтери вже на власному досвіді переконалися, боротися з цією хворобою нелегко.
все началось 4 года назад, когда моему сыну поставили диагноз расстройства аутического спектра. Мы тогда находились в Донецке, проходили двухгодичную терапию медикаментозную и со специалистами. Поскольку нам было раннее вмешательство и были правильно подобраны специалисты и медикаменты, мы смогли это все победить и перерасти. На данный момент ребенок нормотипичный, идет в обычный класс, в обычную школу. Когда мы вернулись с Донецка в Покровск, я стала работать в школе. У меня была такая ученица с таким диагнозом. Я стала интересоваться, какая же ситуация в городе, сколько таких деток, сколько таких семей, какая помощь им оказывается, какая у них перспектива в этом городе. И оказалось, что таких семей очень много. Я стала интересоваться статистикой. На сегодняшний день каждый 50-й ребенок считается аутистом. Прогнозы таковы, что к 2020 году будет каждый 30-й ребенок, а к 2025 каждый второй. То есть эта проблема не уменьшается, не уходит и сама по себе не решается. Я стала интересоваться, есть ли общественная организации или фонды в городе или в районе, которые помогают этим деткам. Оказалось, что нет. И тогда родилась идея организовать что-то, чтобы объединило и родителей, и специалистов, и отдел образования, и представителей городской власти. И мы создали первую и единственную в районе организацию, которая помогает именно деткам-аутистам. Зараз активісти організації намагаються донести людям, що ці особливі діти потребують не відсторонення, а підтримки. А також планують ряд благодійних акцій, аби допомогти зібрати кошти на лікування маленькій Софійці, яка страждає на тяжку форму аутизму. Дуже трудно було. Вони там у нас почались проблеми з 6 місяців. Ну, тоді не ставили такий діагноз, ставили задержку моторного розвитку. Потім десь з 3 почали ставити аутизм, тому що вона просто плохо ходила, але ми з 2 років ходимо. Только сами ножками. И нам ставили просто аутизм, потому что в 2,5 года у нас просто пропала в течение полугода речь. Перестали все трогать ручками, перестали играться, перестали говорить. Ну, ходили мы еще, тогда ходили. Да, и поставили нам аутизм. О синдроме Ретта мы абсолютно еще не знали даже такое. Даже тогда было тяжело аутизм. Как бы тогда такого слова никто не знал. Начали интересоваться, что это. Конечно, это было тяжело, потому что долгожданный ребенок. З 6 років у дівчинки почалися епілептичні приступи. Довелося відмовитися від дитячого садку, адже стан різко погіршився. І сьогодні Софійка практично не ходить, не може самостійно їсти та навіть тримати речі в руках. Для її обстеження необхідні великі кошти, яких у родині немає. Зараз нам ставлять синдром Ретта. Це дуже розпространена болезнь, це генетика. Встречается только у девочек. Мальчики с таким диагнозом не выживают. Синдром Ретта – это психоневрологическое заболевание. Это нарушена хромосома, определенный ген. Белок, который не дает мозгу развиваться полноценно просто. Вот. Очень редкая. Я смотрела на девочка на 15 тысяч. Прогнозы, в принципе, пока не утешительные. Нужно просто хотя бы удержать ребенка хотя бы в том состоянии, которое он есть сейчас. Улучшиться, конечно, это будет замечательно. Вытащить это вообще у нас предел мечтаний. Таких дітей в Україні, як Софія, лише 15. Допомогти дівчинці можуть лише в Києві. Тож, поки дорослі збирають необхідні гроші, їх старша донька допомагає піклуватися про свою особливу сестричку. Я дуже люблю свою сестру, несмотря навіть на те, що вона особлива. І я, коли можу, стараюсь играть с ней, когда я был, ну, когда она волнуется и тяжело, я иногда читаю с ней книжки. Когда мама сильно уставала, я укладывала ее спать, когда она была совсем маленькая. Мама этому так радовалась. Иногда я ее кормлю, одеваю, гуляю вместе с мамой. Мы ходим, ну, уже, к сожалению, она не может ходить. Сейчас мы гуляем только дома, но все равно я стараюсь уділяти їй увагу і вся наша сім'я, тому що ми дуже любимо. Зараз нам, можливо, як ніколи, хотілося б завершити програму на позитивній ноті. Дати батькам хворих дітей надію на краще і запевнити, що все буде добре. Проте більшість дорослих та дітей не тільки не хочуть, а й не можуть спілкуватися з особливими малюками. А надія на допомогу держави дуже примарна. Тож єдине, що ми здатні зараз зробити, це не нашкодити їм і за можливості допомогти на лікування. А це, погодьтеся, не так вже й мало.